друзі, покажу вам класний стильний світшотик для дівчинки від популярного бренду NGD. В складі у нас іде 60% бавовни, тому на дотик він дуже м'який та приємний. Ось так, маємо такі класні паєточки, дуже якісно вони пришиті, нічому не буде відлітати, дивіться, як круто виглядає. Маємо трішечку спущену лінію плеча і стильні такі об'ємні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці. В кінці ковтинки також іде трикотажний манжетик і зручний круглий виріз горловини. Всередині іде таке легесеньке утеплення, маємо ниточку френч террі, дуже м'яка, приємна на дотик і класно утеплятиме ковтинку. Ось так виглядає. Щоб вдало вибрати розмір для вашої дівчинки, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там, до речі, одразу можна придбати цю позицію онлайн. Вдалої вам покупки!